Вітання усім! Ми сьогодні з Владою покажемо вам чудову народну забавлянку про равлика. Весна пробуджує, весна шурхотить, шарудить. І невдовзі з'являться равлики. Равлику, Павлику. Покажи ріжки. Равлику, Павлику. Покажи ніжки. Равлику, Павлику. Покажи голівку. І сховався свою домівку. І ще раз давай покажемо. Равлику, Павлику. Покажи ріжки. Равлику, Павлику. Покажи ніжки. Равлику, Павлику. Покажи голівку. І сховався свою домівку. Гарної вам забави.